На Дніпропетровщині стали менше народжувати дітей, констатують в управлінні юстиції. За півроку на світ в області з'явилось 14 868 малюків. Минулого року було більше на 1500, як і раніше. Лідирують хлопчики, хоч і не набагато, на 4%, але випереджають дівчаток. Популярними залишаються імена Ангеліна, Анастасія, Вікторія, Марія, Андрій, Богдан, Данило і Іван. Нарідко батьки дають дітям подвійні імена. Анна Марія, Анна Мішель, Дар'я Ірель, Емілі Бертіна, Еріка Санта, Злата Аврора, Кімя Фелісіті, Марія Владислава, Мія Марія, Софія Соня, Фей Дайлі Роза, Ярина Катерина.